Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про благодійну студентську акцію до Всесвітнього дня захисту тварин, яку запускають у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії організаторка акції, голова студради Європейського медичного університету Єлизавета Храмцова та організаторка акції, психологиня Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги Надія Святун. Вітаю вас. Пані Єлизавето, розкажіть, будь ласка, що це за акція, про її мету та основні цілі? Добрий день, дуже дякуємо за запрошення. Це велика честь сьогодні представляти цей чудовий день, нагадувати вкотре нашим громадянам про День захисту тварин, який відбувається кожен рік 4 жовтня. Цю акцію ми розпочали трошки раніше, 27 вересня. І мета цієї акції – це вкотре перевернути увагу громадян, показати проблеми тварин, допомогти їм, згуртуватися разом з нашими знайомими, друзями, розповісти про цю акцію нашим друзям і родині в цілому. І ця акція допоможе вкотре звернути увагу на гострі питання щодо безхатніх тварин. Наша мета – це зібрати якомога більше допомоги, залучити більше людей і провести цю акцію. Дякую. Ви, Надія, хто виступає організаторами, ініціаторами даної благодійної місії? Саме як організатори, в даному випадку це була з самого початку студентська ініціатива, яка триває вже от п'ятий рік поспіль. Я була, в принципі, коли у мене є психологічна освіта, і потім пізніше я отримувала медичну освіту. І, будучи студенткою медичного вишу, я, власне, започаткувала ці благодійні акції, в тому числі і благодійну акцію до Дня захисту тварин. Наразі я також підтримую і залучаю своїх знайомих до допомоги безхатнім тваринам. І ви знаєте, нас одного разу питали на телебаченні, що от ми там, наприклад, відносимося, наша діяльність відноситься до медичної сфери, ми там студенти-медики або там працюючі медики. І, власне, от як це пов'язується з тваринами. Як це пов'язується. От у мене була з цього приводу думка, і вона, власне, такою і залишилася. Я вважаю, що, в принципі, людина повинна в собі розвивати емпатію, а безпосередньо для професії людина-людина, де ми працюємо з людьми, то взагалі всебічний розвиток емпатії, всебічний розвиток співчуття, він просто необхідний психологам і лікарям, от і як пані Ліза, майбутнім лікарям. Так. Тому, в принципі, я вважаю, будь-які благодійні акції ми проводили не тільки з тваринами, ми проводили там і допомогу військовим, і багато іншого. Це якби розширює наш емоційний спектр, наше психоемоційне виховання. І, власне, це можливість реально допомогти, тому що з початком повномасштабної війни наші притулки в Дніпрі зараз дуже завантажені, вони перевантажені. І, зрозуміло, не вистачає ресурсів, тому що базово, я розумію, там, ті, хто нас дивиться, вони, напевно, мають своїх власних тварин, більшість людей. І всі прекрасно розуміють, що догляд за твариною – це обробки, це корм, це певні там туалетні принади, і все це коштує доволі дорого, а в притулках більше 100, в деяких притулках більше 150 тварин, утримувати таку велику кількість – це дуже важко. Тому, власне, це була і моя ініціатива, як в організації, це була і як студентська ініціатива. І, в принципі, якщо там про мене говорить, то я з підліткового віку намагалась рятувати вуличних котів, собак, голубів. Це для мене як така внутрішній стан, внутрішня потреба, напевно. І тому наразі я вже не є студенткою Європейського медичного університету, але от пані
пані Ліза, як голова студради, вона перебрала цю ініціативу. І, в принципі, завдяки їй ми продовжуємо. Традиція зберігається. Так, це так. Добре. Пані Лизаве, тут ви зазначили, що акція стартувала ще 27 вересня. З чого ви її безпосередньо почали? Які її умови? Ми звернулися до всіх студентів нашого університету, почали їх активно залучати, вони почали поширювати інформацію щодо нашої акції, вони почали масово пересилати всім своїм знайомим, друзям цю інформацію, що буде проводитися ця акція. І мета, по-перше, поширення інформації – це щоб з нами зв'язували, щоб нам писали, бажаючи взяти участь в цій акції. Наприклад, в минулих роках до нас зверталися навіть іноземні студенти, іноземні волонтери, які допомагали в проведенні цієї акції. В цьому році, наприклад, до нас можуть звернутися студенти з проханням, наприклад, отримати корм новою поштою, або вони пишуть нам, що ось ми вам надішлемо його, ви його, будь ласка, отримайте, передайте. Потім ми, звісно ж, показуємо всім ітоги нашої спільної праці і показуємо, поширюємо цю інформацію серед мас, взагалі в усіх можливих соцмережах, як і від студентської ради, і в Телеграмі, і в Фейсбуці, Інстаграмі, і також, власне, самі студенти також поширюють ці пости на своїх сторінках. Дякую. Надія, чи є вже ті, хто долучився до цієї акції на сьогодні? Так, люди доволі швидко відгукуються, і більшість людей, якби, ну, я пропоную, там, ми зв'язуємось зазвичай з притулками, цього року так само було, Ліза зв'язувалась з притулком, питали про там базові потреби, і, в принципі, людям бажаючим, ну, якщо ми зараз говоримо там про моїх знайомих, то це, ну, якби там переважно знайомі, колеги, а в таку, ну, якби в приватному порядку зв'язувались, питали, можна купити обробки для котів, собак, можна закупити корм. Тобто основне, що необхідно, це обробка від паразитів і корма. Це саме головне. Так, люди радо зв'язуються, радо відгукуються. Ну, це добре, добре, що так, є небайдужі і великі серця. Пані Лизавето, давайте розкажемо, що тоді хто та як може долучитись до цієї акції, тим самим підтримати тваринок. У студії, ну, ви можете звернутися за номером телефону студії, вони передадуть вам наші контакти, а саме посилання на наші Facebook-сторінки, де розміщені пости щодо цієї акції. І також ви можете допомогти тим, що просто будете поширювати інформацію щодо нашої ініціативи і брати активну участь у цьому. Скільком загалом от тваринам ви хочете цього року допомогти і чим саме, от які потреби закрити ключові? В цьому році ми хочемо взяти на вибір один притулок, достатньо великий. Поки що не будемо розкривати всіх таємниць щодо саме, який це притулок, бо ми обзвонювали дуже багато притулків, казали, що ось в цьому році буде обиратися один притулок, якому більш масштабно ми зможемо допомогти. Але я скажу так, що в цьому притулку досить багато тварин, можна сказати, навіть більше 100. І тому активно би приймати участь у цій акції. А от як ви проводили безпосередній відбір, як я зрозуміла, був так по притулкам? Чи скількох ви обдзвонили? Як ви питали? От їхні потреби зважували на так або ні, от щоб правильно зробити вибір свій? Ну, по-перше, ми дивилися на кількість тварин в притулках. Ми хочемо також показати всім, що ми хочемо допомогти якомога більшій кількості тварин. Ми обирали притулки, там були на вибір притулки домашнього типу. Наприклад, люди просто на перетримку беруть собі котів, наприклад, з прифронтових районів. Але це, ну, там достатньо зараз більш-менш, як сказати, непогана ситуація щодо, дуже багато студентів, до речі, з нашого університету приймали участь у допомозі в перетримці котів і також їх пристосування до нових умов, передачі їх в нові сім'ї і так далі. І в цьому році ми обдзвонювали, дізнавалися, скільки у вас є тварин, хто більше потребує допомоги.
і обрали такий найбільший притулок, який є у Дніпрі. Дякую. Пані Надія, відколи ви проводите подібні акції? Ви сказали, що вже п'ятий рік поспіль. Чи це одноразова акція раз на рік? Як воно проводиться? І які вже мали результати? Як, можливо, згадаєте, в попередні роки це було? Наскільки ефективною була допомога притулкам? Так, це однозначно це ефективно. Це дійсно як студентську акцію ми організовували раз на рік. А коли я ще навчалась, то є таке поняття, як фонд студентського самоврядування, і з цього фонду також виділялись кошти на закупку кормів, тобто адміністрація вишу там повністю йшла на контакт з нами, та і самі приймали участь там від себе особисто. Теж закупали корма, приносили. Ми давали адресу, куди приносити людям, ну, в цілому, от, людям бажаючим. І наші студенти, звичайно, знали, куди приносити. Акція, така акція, звичайно, вона має позитивні результати. В цілому, просто, ну, безпритульні тварини, вони потребують нашої уваги. А зараз ця ситуація і безпосередньо у нас в Дніпрі, вона стала критичною, тому що дуже багато тварин прийняли саме наші притулки. Я свого часу в 22-23 роках теж з Донецької області, прифронтових районів, вивезла, напевно, більше 50 котів. Собачок якось, ну, не знаю, мені не траплялося. Ну, мені по життю взагалі коти частіше трапляються. Да. Такі акції мають результати. У нас навіть була одна така дуже щемлива історія, хоча вона трапилася в 21-му році, це було до початку повномасштабного вторгнення. Дуже цікаво, що от саме іноземні студенти, студенти там з Англії, ну, безпосередньо, от вони якось дуже включились, коли ми тільки в перший раз організували, дуже добре відгукувалися. Бажаючи, хто хотіли, пішли з нами. Того року ми акцентували свою увагу на притулку «Ми за право на життя». І в притулку один іноземний студент, хлопець, побачив собачку, вона до нього вийшла з місця перетримки, там облизувала його, вони обіймалися. Така у цієї собачки була сумна історія, їй хтось вилив на обличчя кислоту, і притулок її підібрав, ледь врятували. Ну і, власне, станом на зараз собачка вже з 22-го року живе в Англії. З новим хазяїном, так. І, тобто, навіть так, навіть був момент, що студент не просто допоміг там продуктам, ну, харчуванням, кормом, але і забрав тварину. І, ви знаєте, такі акції, вони, ми якраз хочемо залучати більшу кількість людей, не просто, щоб принесли корм, а от бажаючих сходити з нами в притулок безпосередньо. І тому що цей момент, він призводить до головного, до того, що тварина може знайти собі дім. То, що ми робимо, це, звичайно, важливо, це підтримка, ну, можна сказати, матеріальна, да, цих притулків. Але все ж таки хотілося б, щоб зараз люди активніше розбирали домашніх тварин. Так. А от взагалі, в цілому, якщо брати картинку, за 5 років суспільство як реагує, які фідбеки ви отримуєте на такі акції? Можливо, були зустрічались вже з хейтерами, можливо, ті були, хто навпаки проти такого, як це буває іноді? Ні, ви знаєте, ми жодного разу не зустрічалися з тим, що проти. У нас було або позитивний відгук, або, ну, просто якби, да, або люди нічого не говорили. Тобто, ну, от не було такого, що там ми проти, або ще якісь нюанси. Ну і плюс, в принципі, люди, коли дізнаються про такі речі, да, зараз теж і у людей важка фінансова ситуація, да, що вони не можуть там витратити 1000-2000 на те, щоб купити величезну там 10-килограмову пачку корма. Але навіть там 100 гривень, які вони витратять на один тюбік обробки, це теж вже супер. Це якась одна тваринка буде забезпечена, там, буде оброблена на 3 місяці вперед. І, власне, там, ну, от серед моїх знайомих, серед моїх теперішніх колег, дуже багато таких людей, які відгукуються, у яких, власне, і самі живуть домашні тварини. Тому, так, ці акції допомагають. І, в принципі, от завдяки тому, що ми виходимо на прес-конференції, да, завдяки там от телеканалу відкритий сьогодні, а більшість містян, вони можуть дізнатись про це і зв'язатись з нами як з організаторами та допомогти.
Коли ж Всесвітній день захисту тварин, пані Лизавето, зазначте, і от акцентуйте увагу, чому саме важливо проводити такі акції, адже саме ви займалися обзвоном так безпосереднім, так розпізнанням ситуації на місцях у притулках, можливо, якісь історії дійсно зачепили, і ви розумієте, що тут є потреба. Ну, ви розумієте, що зараз люди в Україні знаходяться в стані хронічного стресу в умовах війни, і тому люди не завжди думають про навколишнє середовище, про тварин, які страждають в умовах війни. Бо ми знаємо, що ось, наприклад, дуже багато тварин потрапило у притулки за рахунок того, що війна зруйнувала або їх домівлю, або зруйнувала притулок, в якому вони перебували, і прийшлося їх відтуди забирати, привозити у нові притулки. Дніпро дуже багато тварин зібрало у своїх притулках з прифронтових районів та фронтових районів. І тому це, ну, дуже важливо зараз кожному взяти себе в руки і зрозуміти, що є тваринка, яка в повну міру не може попіклуватися сама про себе, і треба допомагати братам нашим меншим. Так. Допоки триватиме акція, і скажіть, чи можна лише кормом допомагати, чи, можливо, хтось фінансово може, адже не весь корм, можливо, підходить, так, не всі знають, який саме купувати треба. А так, ви можете звернутися на за нашими контактами, які ми залишимо нас як сторінку на Фейсбуці, там ви можете написати нам, ми можемо прописати вам, які потреби є щодо кормів, які самі марки підходять. Також ви можете допомогти нам з купівлею ліків для тварин. І акція буде тривати до 4 жовтня, нагадую, і до цього дня ви можете звертатися до нас. Дякую. Надія, що б хотіли побажати наостанок? Ой, ну, звичайно, мені хочеться, щоб кожен кіт або собачка знайшли свого хазяїна, але взагалі я би хотіла нам всім побажати людяності і співчуття одне до одного в такий неважкий час, в такий важкий час. І розуміти, що і люди, і тварини потребують зараз, особливо зараз, потребують допомоги. Хотілося б загалом, щоб ми всі не втрачали віру, щоб у нас у всіх були сили і жити далі, і радіти цьому життю, і підтримувати тих, хто залежить від нас і від нашої підтримки. Так, дякуємо. Дбаємо про братів наших менших, дбаємо за тих, кого приручили. Нагадую, ми сьогодні говорили про благодійну студентську акцію до Всесвітнього дня захисту тварин, яку запускають у Дніпрі. В гостях нашої студії були організаторка акції, голова студради Європейського медичного університету Єлизавета Храмцова та організаторка акції, психологиня Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги Надія Святун. Дякую, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.